Михайло Урста проживає в центрі Мукачева, має конфліктну ситуацію із своїм сусідом. Каже, той почав реконструкцію свого житлового будинку та вбудованих медичних приміщень. І все це із порушеннями. Почалося, що сусід підійшов, каже, будьте добре, я хочу встроїти тут другий етаж. Можна, каже, отак. Я кажу, раді Бога, стройте другий етаж, тільки мої, до мого того, нічого так не стоїть. Ні, я тільки верх буду строїти і все. Потім прийшов мене повіз до нотаріуса, говорять, я дивився, ми всім даємо тут розрішення, ніхто до нотаріуса не возить. Ну, я сказав, так, треба, я пішов до нотаріуса. Ну, ми підписали, а я бачив там метра. А що він написав, у мені метра, це я не обратив нього, бо нікуди пишуть, мені метра. Ну. І зато так вийшло, що я пішов на санаторне лічення, жінка дзвонить, приходить, бо тут колону ставить під там. Ну і все, він сказав, що він може право, то його земля, він має робити, що хоче. Чоловік каже, наразі його сусід почав забудовувати територію, де знаходиться єдине вікно у кімнаті. Дійти згоди або вийти на контакти з ним не вдається. При спілкуванні з жінкою пана Михайла горозабудовник висловлювався, що буде так, як він захоче. І ніякий вплив на нього не знайдеться, тому що все під контролем. Зокрема, і з боку інстанцій, куди пишуться заяви. Він не показав мені, ні даже план, нічого буквально. Він, коротше, сказав, що... В нього все скаче, він розбереться сам. Він би мав прийти показати мені хоч план. Він нічого не показує, нічого не... Є план забудови, є договор. Ну все, там має бути підписано, все показати, що от тут, то. Я його не бачив. От я приїхав, вже 6 днів бігаю той. Я його не бачив ще. І він мене не бачив, не хоче бачити явно. Наразі Михайло Пантелеймонович написав заяву про відкликання свого підпису, яким дозволив сусіду реконструкцію спільної межі. Каже, його ввели в оману. Він сказав, що жінка сказала, копейду, зустрітимося в суді. В якому суді? В чого суді? Що я зробив за добре діло, мене в суд будуть тягнути? Що я дав підпис? Ну, підпис, як кажу, це не, слава Богу, срок не пройшов такий, що не можна відкликати. Так що я вчора його відкликав своє все. Всі. Зараз буду ставити цю дерево та закладуть мені окно. Як обобіть? Буду окно поливати розтвором. Я не знаю. Просто не знаю. Слово не знаю і все. Чоловік сподівається, що із сусідом вдасться знайти спільну мову і вирішити цю проблему.